швидко та без зайвих турбот. Саме так зараз можна отримати свідоцтво про народження дитини. Спочатку послугу запровадили на периферії. Наразі ж перший документ для 4 немовлят – Дем'яна, Мирослави, Каміли та Анни – вручили у Хмельницькому обласному перинатальному центрі. Надзвичайно цей сервіс став популярним в області. Лише за цей рік близько 800 діточок, їхні батьки отримали свідоцтво безпосередньо в пологових будинках. Григорій і Марина вирішили назвати донечку Мирославою заздалегідь. Але про саму можливість отримати свідоцтво про народження дитини одразу після пологів дізналися нещодавно. Мене мали виписувати на день раніше просто. І це був сюрприз для мене і дуже приємна новина. Процедура отримання проста. Одразу після народження дитини батьки оформляють заяву, а потім під час виписування із центру їм вручають свідоцтво. Отож, ходити у РАЦ за цим документом тепер не обов'язково. Наш працівник щодня заїжджає сюди в обласний перинатальний центр, бере у батьків заявку, як назвати дитину, копію документів, паспортів та свідоцтво про шлюб, їде в РАЦ, оформляє свідоцтво про народження, повертається і наступного дня при виписі документи видається батькам, що зручно для користування. Проте зовсім уникнути паперової тяганини краяни поки не зможуть, бо для отримання соціальної допомоги доведеться звертатися до органів Департаменту соцзахисту населення, де швидше за все не вдасться оминути очікування у чергах. В перспективі треба думати, щоб така сама реформа торкнулася і соціального страхування, щоб батьки не йшли потім стояли в черги також соцстрах, щоб отримати допомогу, а також, можливо, таку реформу впровадити по лінії отримання допомоги матеріальної для новорожених дітей. Утім, зараз думати про бюрократичні тонкощі цим щасливим подружнім парам не хочеться. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.